Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму уроці мистецтва. Вітаю вас на дистанційному навчанні і сподіваюся, що ви всі будете щиро, чемно і відповідально виконувати ваші домашні роботи. Працюємо за такою самою схемою, як було раніше. Ми з вами робимо різні завдання. В даному випадку ми будемо робити пташку з паперу, будемо робити орігамі. Зроблену фігурку можете надсилати мені на мою пошту, а я передивлюсь. Поїхали! Що ж, я вам демонструю тепер свій екран. Ви мене бачите, ось я і ось екран. Ми з вами будемо робити ось таку пташку. Що нам для цього потрібно? Для цього нам потрібно листочок паперу формату А4, ось такий, звичайний альбомний листочок. І найперше, що ми робимо, ми створюємо квадрат. Хто з вас знає, як зробити квадрат? Я думаю, більшість з вас знає, але я все-таки підкажу. Отож, листочок альбомний ми згинаємо ось таким чином. Кінчик листочка, кінчик аркуша має зійтися в трикутничок. Гострий трикутничок. І ось так я протискаю. Я взяла рожевий папір, ви можете взяти будь-який інший. Зараз вам показую, що у мене вийшло. У мене вийшла ось така фігура. Показую ще раз. У мене був аркуш, і я його зігнула ось таким чином. Щоб по краєчку було рівно, і тут був рівнесенький такий кутик. Ось я вам покажу звідси, оскільки у мене рівнесенький. Рівнесенький гострий кутик. Добре, так собі притиснула. І я тепер розумію, що ось ця частинка для мене зайва. Тому я можу взяти або ножиці її відрізати, або її зігнути і зробити квадрат. Що я роблю? Я її згинаю, бо ножиці я наразі не маю. Можливо, хтось з вас має, тому буде легше. Але хто не має, ми обійдемось так. Дивіться, ось був в мене мій трикутничок. Ось. Цю частинку я зігнула в іншу сторону. І добре, сильно-сильно я притискаю її пальчиками. Ось так. Тепер я беру або лінійку, або від руки, і цю частинку нижню відриваю. По звуку ви чуєте, що я її відірвала. І вийшовся в мене ось такий трикутник. Ось такий. Я його розгортаю. І ви бачите, що в мене вийшов квадрат. Практично ідеально рівний квадрат. Отже. Якщо повернемося до трикутничка, який у вас у всіх вийшовся, і у мене також, ми беремо ось цю частинку посередині, рівно згинаємо. Як на картинці там показано, на фотографії номер 2, на етапі номер 2. Рівно згинаю так, щоб він у мене получався посередині. Зараз я зігну і вам покажу, яка фігурка в мене вийшла. Посередині. Якщо я підніму, ви побачите, що це був трикутничок. Я зігнула цю сторону ось таким чином. І оця лінія попадає рівно на серединку мого трикутника. Те саме я роблю з іншою стороною. Я беру і згинаю її так само. Пробуйте. Значно вам буде зручніше, якщо ви це будете робити за допомогою лінійки. Всі ці згини. Ось, в мене вийшов такий міні-літачок. Чекаю на вас. Як вийти з вашими трикутничками? Ну що? Як ваші успіхи?
Отже, получився в мене такий трикутничок. Далі, що я роблю? Я беру і ось цю частинку, ось цю, найвищий кутик, я його беру і згинаю. Згинаю на початку до цієї сторони. Два рази буду згинати. Увага! Згинаю до цієї сторони. Сильно-сильно притискаємо кожен згин пальчиками. Сильно-сильно. Ось тут я зігнула. Розігнула. Получилося от таке, щось незрозуміле. Дивіться далі. Зігнула в другу сторону. Так само, як в першу. До другого кутика. Аналогічно. Получила ось таку фігурку. Зігнула ось таким чином. Розгорнула. І получилося у мене два згини. Сюди і сюди. Я тепер беру, загинаю посередині цей трикутничок. Ось сюди. Дивіться уважно, що я роблю. Я беру трикутничок, опускаю сюди і стараюся зігнути фігурку свою, не загинаючи трикутничок. Ось. І виходить в мене от така фігурка. Показую ще раз. В мене був такий трикутничок. Майже трикутничок, такий багатокутничок. Я беру, опускаю голівку вниз і згинаю крильця ось тут. І виходить у мене от така форма. Я сильно-сильно пальчиками притискаю ось тут. Сильно-сильно всі мої згини пальчиками я пропрацьовую. Ось так, сильно-сильно. І беру ось тут, верх трикутничка цього, опускаю донизу. Просто от таким чином. Просто беру і так опускаю. Ну що, готові до результату? В мене получився лебідь або пташка, кому як. Ось таким чином. Сподіваюсь, у вас теж все получилося дуже-дуже-дуже добре. Ось так. Ваше завдання додому – зробити такого самого лебідя без моєї допомоги і розмалювати його. Або це може бути пташка, все, що завгодно. Чекатиму ваших робіт все в себе на пошті. Фотографії. Ну що ж, гарного вам дня! Па-па!